Вітаю глядачів файного ранку. В ефірі новини. Сьогодні в італійському місті Андгольц-Антерсельва розпочнеться шостий етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів із Тернопільщини. Це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. О 15:30 розпочнеться гонка-спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок, в якій братимуть участь тернопільські спортсменки. І завтра о 15:30 в Андгольці-Антерсельві відбудеться гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Змагатиметься тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви можете переглянути на UA-біатлон. Зазначу, п'ятий етап Кубку світу з біатлону відбувався у німецькому Рупольдингу з 17 до 20 січня. За підсумками цього етапу у загальному рейтингу змагань серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер. На другому – італійка Ліза Вітоці. На третьому – словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна на 28-му місці, Юлія Джима на 33-му, Анастасія Меркушина на 35-му місці, Віта Семеренко на 36-му. Валентина Семеренко на 40-му місці і Юлія Журавок на 60-му місці. І до шостого етапу Кубку світу у загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тігнес Бьо, на другому росіянин Олександр Логінов, на третьому француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільської області. Зокрема, як повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак, світла не буде з 8 до 17 години у селі Біла Чортківського району, з 9 до 17 без електропостачання буде село Чорний Ліс Бараського району, хутір Дубинала Новецького району, частково села Устя Зелена, Стігла, Нова Гута та Ко. Коропець Монастириського району, світла не буде у селі Мирне Підгаєцького району. З 9 до 16 години електропостачання не буде у селах Іванівка, Нова Брикуля, Ладичин, Ласківці Теребовлянського району, також у селах Биківці та Васьківці Шумського району. З 10 до 17 години електрики не буде у Зборівському районі, у селах Озерна, Вшана, Вертелка, також у селі Хоростець Козівського району. Із 10 до 16 години світла не буде у Кременецькому районі, у селах Сапанів, Лопушне, Крутнів, Бобрівці, Раславка та в місті Почаїв. І на завершення випуску дізнаєтесь, якою буде погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, вночі без істотних опадів, вдень можливий короткочасний сніг. Температура повітря коливатиметься від 10 до 2 градусів морозу. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Ірина Куфлінська. Очікуємо хмарну погоду, часом невеликий сніг. На дорогах ожеледиться, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 морозу, вдень 3-8 градусів морозу. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.